Сьогодні ж Верховна Рада мала розглянути скандальне питання щодо ринку землі в Україні. Через це під стінами парламенту від самого ранку зібралися тисячі селян та аграріїв, які виступають проти продажу землі. Утім, парламент розгляд цього рішення переніс. Що думають люди і чому протестують, дивіться далі. З 9-ї години ранку біля парламенту людно. Сьогодні тут зібралися тисячі аграріїв з усієї країни. Вимагають заборонити продаж українських земель іноземцям. Де-факто це означає доступ іноземного капіталу на ринок землі український. Кожна країна європейська мала перехідний період. Ми не розуміємо цього поспіху. У нас бідна країна. Нам потрібні доступні фінанси, з якими ми зможемо конкурувати. Для того, щоб ми могли зберегти той банк землі, на якому ми працюємо. Для того, щоб ми могли зберегти ті господарства, які вкладені кошти, взяті кредити. Ми маємо мати впевненість в завтрашньому дні. Запровадження ринку землі, ініційоване урядом, не передбачає продажу землі іноземним фізичним особам напряму. Проте відкриває можливості скуповувати паї юридичним особам. А вже за ними може приховуватися іноземний капітал. Вітчизняні фермери скаржаться, що в таких умовах вони стануть неконкурентоспроможними у власній країні. Адже на європейський ринок українському аграрію потрапити практично неможливо. А умови для ведення бізнесу в Україні і так не з легких. Простий приклад. У мене в районі є два господарства. Одне має канадський капітал, а друге – американський капітал. І от їх керівники кажуть, у нас достатньо є грошей, щоб викупити всю свою землю орендовану, плюс ще всю вашу орендовану землю. Завтра заходить ринок, і вони предлагають гроші, вони викупляють мою землю. Що мені робити своїм господарством, де у мене 200 гектарів землі? Спродати, викинути техніку, взяти в Чермета, самому їхати в Польщу на заробітки. Прийняття запропонованого урядом закону про ринок землі може призвести до занепаду українського села, переконані в опозиційній платформі «За життя». Вони підготували альтернативний законопроект. Він забороняє продаж землі. Ці чотири аркуша, які отримав парламент від уряду, які називаються благозвучно закон про ринок землі, насправді це шлях до рабства. Тому що хто вам що не розповідав про те, що буде захищено від закупки іноземців? Абсолютно чітко написано, що там, в цьому законопроекті, може люба транснаціональна компанія відкрити в Україні представництво і купувати землю як український резидент. А враховуючи те, що в цих компаній набагато більше грошей, ніж у наших українських фермерів, то це є крайне величезна небезпека, що ця земля може бути перепродана в руках фінансових спекулянтів, які вже чекають, за нашими даними, коли можна буде приїхати і скупити землю. Мітингарі запевняють, готові влаштовувати акції протесту біля стін парламенту щодня. Тож, аби уникнути сутичок, нардепи пропонують провести всеукраїнський референдум з цього питання. Лариса Зубенко та Денис Швець. Подробиці телеканал «Інтер».